Вшанувати пам'ять загиблого сина, чоловіка, батька з Овідіополя приїхала сім'я морського піхотинця Дмитра. Тато чоловіка Сергій говорить, в загибель не вірили до останнього. Із 17 березня син не виходив на зв'язок. 21-го я поїхав дачно шукати його. Часі сказали, що нічого мені не сказали, а позвонили, сказали, що є в списках загиблих. І я 20-го числа, ні, 21-го поїхав шукати його в Ніколаїв. Їздив по частинам, по госпіталям, шукав по больниці, думав, може є живий, ну може є живий. І ми поїхали, і коли я зайшов, мені врач каже, я оформив документи вашого сина. Очень хорошим був Діма чоловіком, очень добрим. Він завжди улибався, завжди. Просто його улибка в мене до сих пор перед глазами. Він мене дуже сильно любив, сина любив. Він за нас просто стояв герою, він всім допомагав. Скажи, ким ти хочеш стати? Я хочу стати воїном. Колона автівок із рідними тих, хто загинув 18 березня 22-го року, приїхала з Одеси. Батьки, дружини, діти, друзі прийшли до місця, де розташовувалась казарма. Загалом зібралось 50 людей. Люди принесли квіти, свічки, лампадки до місця, на якому була казарма, яку зруйнувала російська ракета. На місці, де була розташована казарма, після перемоги планують будівництво меморіалу пам'яті загиблих тут морських піхотинців, розповів заступник командира військової частини. Валентина Гурова, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.